На західному березі річки Йордан палестинці за кермом автівки протаранили групу ізраїльських військових. Про це повідомляє Рейтерс. Ізраїльтяни розцінили це як напад, тож відкрили вогонь на ураження. Двоє чоловіків у салоні загинули, ще один отримав легке поранення. Його затримали. Ізраїльський офіцер, який потрапив під машину, отримав тяжкі травми, ще один солдат – легке поранення. Інцидент стався неподалік палестинського міста Рамалла. Військові були на патрулюванні.